Дивуєшся дорогоцінності мови нашої. В ній що не звук, то подарунок. Все крупно, зернисто, як самі перла. Микола Гоголь. Давайте говорити українською правильно. Областей чи областей? Слова «область» і «гість» у родовому відмінку множини мають наголоси на останньому складі – «областей», «гостей». На жаль, диктори на телебаченні або радіо чомусь іноді говорять «областей» і «гостей». Запам'ятайте, це неправильно. Буква чи літера? В українській мові ці два слова мають однакове значення – письмовий знак, що позначає звуки мови або сполучення звуків. Вони вживаються паралельно, але сполучаються з іншими словами по-різному. Тому в реченні використовуються в різних контекстах. Наприклад, від букви до букви, тобто від початку до кінця, буква закону. Або цей чоловік був людиною з великої літери. А – перша літера алфавіту. А от якщо ми скажемо – літера закону або літера інструкції – це буде неправильним. Бритися чи голитися? Іноді знавці української мови чомусь заперечують існування слів «бритись», «побритись». Вони помиляються. Є ж слово «бритва»? Наприклад, як у пісні на слова Івана Франка про сувору дівчину. «Чом твоє слово гостре, як бритва?» Отож, обидва слова «бритись» та «голитись» є в українській мові. Вибирайте саме те, яке вам більше подобається. Краска, барва чи фарба? Всі ці слова вживаються в українській мові. Якщо мовиться про зорове враження – колір, то українською це барва. Наприклад, край неба на сході весело рум'янився, мінився радісними барвами. Від цього слова походить відомий прикметник «барвистий». Кольорова речовина, якою фарбують або малюють, зветься фарбою. Наприклад, олійні, акварельні, рослинні, друкарські, а також за кольором – червона, біла, зелена тощо. Крім слів «барва» й «фарба», є в українській мові й слово «краска». Наприклад, «краска сорому» кинулась йому в обличчя. Безплатно чи безкоштовно? В українській мові звичайні в ужитку вислови – безплатна путівка, вистава, безплатні лекції, уроки, заняття, послуги, безплатний проїзд, концерт, вхід до музею, консультант, безплатне навчання, лікування, харчування, користування чим-небудь. Тобто, раз існують слова «плата», «платний», то чому ж не може бути безплатного? А прикметник «коштовний» в українській літературній мові має інше значення – тобто цінний, дорогоцінний, тому краще замість «безкоштовний» сказати «безплатний». Будемо говорити правильно рідною мовою, адже вона у нас найкраща.